Горіховий скандал прогримів у нових білярах. 12 квітня на підприємство з фасування горіха «Ніапром-УА», що поблизу «Дельта-Вілмер-СНД» прибули співробітники Запорізької податкової міліції. Поводили себе емоційно, вибили двері, поламали камери відеоспостереження. Після обшуку з підприємства було вилучено документацію, проте наступного дня на підприємство знову увірвалися податківці. І цього разу, як стверджують працівники «Ніапрому», без документів. Група спецназівців у масках та бронежилетах почала завантажувати фуру горіхами, обґрунтовуючи свої дії постановою Запорізького суду, який виніс рішення накласти арешт на товар. Представлятися журналістам слідчі наполегливо відмовлялися. На захист підприємства стали працівники та представники «Автомайдану», які перекрили виїзд фури. На місце виїхав голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі та керівники районної та обласної поліції. Покажіть, де документ на виробнику. Определення буде на руках, в письменному виді у нас завтра. Когда? Завтра. Що значить завтра? А сьогодні ви возите? Сьогодні суд виніс определення. Подождите, сьогодні... ви вчора ж, по-моєму, загрузили, ні? Вчора загрузили. Якщо вчора не було определення вивезти щось арест, чому ви вчора загрузили? Погрузка і транспортировка почалась вчора. Чому? Продовжилась сьогодні. Чому? Тому що нам препятствовали. Что значит препятствовали? У вас не было такой модели? Нам препятствовали. Мы не конечно, вы, вам препятствовали, потому что вы пришли, крадете грузу людей. Это называется кража. Я тоже юрист. На языке Уголовного кодекса это называется кража, извините. Почему вы вчера пришли? Кто вы такие, что пришли вчера, взяли груз без всякого документа, без всякого разрешения? Кто вы такие? Мы представители. Нет, вы не представители. Вы явно украли вчера груз. Ввечері під оплесками присутніх замок з дверей фури було знято. 70 тонн горіхів залишилися на підприємстві.